Один день до старту земельної реформи. Відзавтра мораторій скасовують, а купувати землю зможуть лише фізичні особи, громадяни України. Прем'єр нагадав, що закон також передбачає створення фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. Позики зможуть отримати навіть малі фермери. Про ризики та переваги відкритого ринку дивіться сьогодні в ток-шоу «Акцент» на НТН. Ринок землі за день до відкриття. Уряд обіцяє прозорий механізм продажу та держгарантії. Фермери бояться непосильних кредитів та конкуренції. Про умови кредитування, як селянам захистити свої паї та якою буде ціна за гектар. Акценти земельної теми сьогодні о 23:00 на НТН.